пробачає зараз на Чепуренко своїх опонентів. І контратака у відповідь. Удар на позиція, відкриває рахунок Микита Мазур. Ну, не могли так довго, власне, грати без голів ці команди. Просто, ну, в хорошому сенсі безшабашний футбол в виконанні. Браво! Друзі, це така атака сорі бабушка, а? Відбувається Бравісімо, яку прекрасну передачу віддає Єременко. І порушення правил не можна. Ще й картку покаже Микиті Мазуру арбітр. Не можна робити підкати. Попередження заробляє Микита Мазур. Чимало у нас дрібних порушень правил у цьому матчі, друзі. Ну і тут жовта картка буде для Дмитра Нечепуренка. Затримав він руками Зубленка. 1-1 по попередженням. Чим ближче до фінального свистка, тим більше киплять у нас емоції. Єременко. Удар Єременка і зрізає Грушинський м'яч у власні ворота. Забиває 11-й номер автогол, підказує нам. А чи не рукою грає тут Чередніченко? Зараховує гол арбітр. На 36-й хвилині зустрічі. Відбиваються футболісти сорі бабушка. А чи не був фол в атаці? Ні, мовчить арбітр. Мазур забиває. Забиває Мазур. На 40-й хвилині зустрічі фактично ставить крапку у цьому матчі. Єременко, простріл! Забиває Єременко! Ну що? На 5 секунд, друзі, усього-навсього. Ну, у нас вообще по этому поводу есть, конечно, тренер. Вот. Ну, я думаю, что мы план на игру сделали. То есть мы понимали, что Браво, как бы мы уже настрадались от Браво в свое время. Вот как раз тоже на вот таких контратаках. Вот ребята очень сильно исполняли вот такие моменты. Поэтому мы сегодня решили сыграть, так сказать, на их поле, по их правилам, играть на контратаках. Как обычно, сил не хватило, конечно. Вот, заметили, что у нас была сегодня одна замена. Мы, сори бабушки, бывало и выигрывали, когда у нас была одна замена. Но сегодня в тот день видно, что мы немножко ухудшили свою игру. Ну, как не ухудшили, как бы немножко, конкретно я, допустим, немножко как-то не могу найти свою игру практически. Ни в одной игре там этого второго круга не забил. Вот, и, ну, очень слабо играю. Вот, как-то, ну, немножко нужно перестраивать. Немножко перестраиваем игру до сих пор. Второй круг практически полгода. Вот, но пытаемся еще найти, потому что не оптимальный мужский состав еще набирается, конечно же. Вот, ну, а если вы конкретно по сегодняшней игре, сори бабушки было намного больше моментов, мне кажется, чем у нас.